Вона з дитинства мріяла про фешн-індустрію. Проте, аби все справдилося, доклала багато зусиль, пройшла шлях від працівниці магазину жіночого одягу до підприємиці з власним шоурумом та цехом з пошиву вбрання. Ключову роль у історії успіху дніпрянки Інги відіграв грант за програмою «Є робота». Історія молодої бізнесвумен далі у сюжеті. Інга почала свою справу 6 років тому. Студенткою вона працювала у магазині одягу, а у вільний від основної роботи час продавала одежину через інтернет. Дуже мріяла про власну справу. А також з дитинства я мріяла працювати у фешн-сфері. Мені це дуже подобалось. Я займалася малюванням, мріяла бути також дизайнером. І мріяла про те, щоб моя справа життя була пов'язана з модою. Дівчина почала активно розвивати власну справу. Співпрацювала з українськими виробниками, які розробляли лекала та відшивали вбрання спеціально для Інги. Настав момент переломний, коли я зрозуміла, що у власній справі я вже заробляю набагато більше, ніж на наємній праці. А я звільнилась з роботи, я зняла ось цю маленьку кімнату. На той момент вона була взагалі з дуже стареньким ремонтом. Крок за кроком інтернет-магазин перетворився у шоурум. Разом з родичами Інга облаштувала приміщення, поступово набирала команду та розширювала бізнес. Але війна поставила все на паузу. Інга зайнялася волонтерством. Втім, думки відкрити власну справу не залишила. І через деякий час знайома порадила їй скористатися державною програмою «Є робота». У мене вже був бізнес-план, який я складала ще у карантин, напевно. Тому що я все мріяла про виробництво і думаю, потрібно, щоб був бізнес-план, коли я вийду на, там, можливо, інвестора або людину, яка буде мати бажання вкласти гроші. Інга отримала грант з третьої спроби. Коли дізналася, згадує бізнесвумен, розплакалась від щастя. Гроші дівчина спрямувала на покупку професійного обладнання та найм працівників. Спецобладнання. У нас їх два. Це петельна машина і розпошивальна машина. Ці обладнання також не у кожному цеху є. Завдяки гранту нам довелося отримати таке обладнання у наш цех. Нове виробництво працює вже кілька місяців. Швачки створюють різні наряди із жіночого гардеробу – жакети, сукні, костюми та шорти. В середньому на такі плаття, як зараз, може бути минут 40 уходять. Ми все конструюємо, можемо конструювати, створювати, кроїти і також відшивати. Загалом з початку року 90 мешканців області стали переможцями проєкту «Є робота». Розмір гарантів, які вони отримали, від 50 до 250 тисяч гривень. Це 22 мільйони гривень мікрогрантів, це 200 створених додаткових робочих місць, це допомога як вже існуючим бізнесам, так і відкриття нових, це такі певні історії успіху і запуск нових стартапів. Державна програма «Є робота» – це допомога підприємцям у сфері агропромислового розвитку, медицини, торгівлі. 13-та хвиля подання заявок на отримання мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу стартує вже 17 липня. Даниїл Ніколаєнко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».